У Шосткинському фаховому коледжі імені Івана Кожедуба взялися облаштовувати лабораторію альтернативної енергетики. Аби студенти могли досліджувати джерела зеленої енергії, тут вирішили встановити сонячні панелі. В січні ми тільки-но розпочали розробку цієї лабораторії і вже були на фасад нашого коледжу повішені три панелі. Дві панелі потужністю 540 Вт і одна панель трошки менша, це 260 Вт, для того, щоб спорівнювати якість сонячної енергії і для того, щоб можна було проводити експерименти і робити ось таку диференціацію. Всі дані з панелей автоматично потрапляють на комп'ютер. Студенти разом з викладачами розробили спеціальну програму, яка записує та систематизує температуру і потужність сонячних батарей. Ці дані у подальшому дослідять і проаналізують. Якщо виявиться, що панелі ефективні, досвід студентів можна буде впроваджувати на всій території Шосткинської громади. Чому ми обрали саме сонячні електростанції? Було дуже багато обговорень, було дуже багато ідей і з вітряками, і з біомасовою енергією, але зупинилися на сонячних електростанціях, тому що на даний момент це найдоступніший спосіб виробництва альтернативної енергетики, це доволі екологічний спосіб і фінансово це може собі дозволити потім будь-який житель Шостки або іншого міста, села. Третьокурсник Владислав Кернос – майбутній електроенергетик. Говорить, з нетерпінням чекає, коли нарешті зможе попрацювати в новій лабораторії. Це як новий подих для нас. Ми зможемо навчитися використовувати альтернативну енергетику, і це для нас дуже цікаво. Паралельно з лабораторією альтернативної енергетики у коледжі оновлюють інші лабораторії. Все для того, щоб студенти могли на сучасному обладнанні відпрацювати отримані теоретичні знання. Дуже багато фінансів ми вкладаємо в розвиток матеріально-технічної бази. І вже перед тим, як щось купувати, перед тим, як щось впроваджувати, ми дивимося, куди рухається ринок, звичайно. І студенти, коли вони працюють на лабораторних, практичних і так далі, вони вже працюють з тим, що сучасно і що має перспективу на майбутнє. Сонячні панелі – це лише перший етап створення лабораторії альтернативної енергетики. У планах коледжу – придбати і встановити контролери, інвертори і підготувати платформу для практичних дипломних проєктів студентів. Планується, що на повну потужність лабораторія запрацює з 1 вересня. Олена Бакун, Володимир Користін з Шостки, спеціально для АТВ.